Роджер вперше у своєму житті крокує до консульства України у Сан-Франциско. Я вважаю, те, що відбувається в Україні, це погано, і світ повинен спробувати зупинити це або пом'якшити наслідки. Тож я подумав, якщо я зможу виконувати якусь корисну волонтерську роботу, то я спробую. Вам не страшно їхати у зону бойових дій? Безперечно, так. Таких людей, як Роджер, з кожним днем стає все більше, розповідають українські дипломати в Каліфорнії. Заявки надходять на нас як телефоном, імейлом, пишуть на Фейсбук-сторінку в консульствах. Також приходять просто так, просто без попередження приходять, бо ми зробили оголошення, що ми приймаємо людей цілий день. Вони просто приходять і чекають. Я вважаю несправедливим те, що відбувається в Україні. Ще починаючи з 2014 року, коли Росія вторглася в Україну, в Крим і Донбас. У мене є друзі в Україні, як американці, так і українці. І я хочу зробити свій внесок. У мене є подруга, яка живе у Дніпрі, і вона мені прислала це. То що саме ви хочете робити? Воювати чи бути медиком? Я не маю ані військового, ані медичного досвіду, але можу надати елементарну першу допомогу. У вас є робота? Так, маю. Я з профспілки працівників Каліфорнії. І тут у мене є сім'я. Багато з них не хочуть, щоб я їхав в Україну. Як і Марк, інший бажаючий поїхати в Україну, Майк не має військової чи медичної підготовки. Я інженер. Зло підняло свою потворну голову над світом, і світ має боротися з ним. То чому вас це хвилює? Ви ж так далеко. Я бачив, що він робить з країною, як бомбардує будинки, бомбить людей. Гірше не може бути. So just briefly describe your qualification, yeah? Very good. And we'll be back with you with further instructions, okay? Very good. Yeah, thank you very much, sir. Thank you. Do anything I can to... Все, що я можу зробити, щоб протистояти злу і витіснити його з країни. Чи медична допомога, чи воювати. Все, що я можу робити. Добре, а як щодо вашої родини? Чи підтримують вони вас? Вони ще не знають. Цю вони форму заповнюють і відсилають до наших військових аташе в нашому посольстві в Вашингтоні, бо лише вони уповноважені Міністерством оборони проводити з ними після цього принаймні телефонну співбесіду. Після того, як коли вони approved, затверджені, вони отримують необхідні інструкції, що треба зробити, куди їхати, і далі вже, щоб це було все скоординовано, і потім вступати до безпосередньо до лав так званого інтернаціонального легіону. У консульстві наголошують, поки що більшість добровольців не мають родинних чи кровних зв'язків з Україною. На виході із консульства зустрічаємо молодого американця Кейла. Я медбрат, хочу допомагати людям. Людям потрібна допомога. Я хотів би зробити те, що можу. Я працюю у швидкій допомозі, але у ці дні у мене є важливіше завдання. Сан-Франциско, Христина Шевченко, Голос Америки.